«Церква, чи ти віриш? Я би хотів, щоб сьогодні ми задумалися. Кожен з нас, кожний з нас як невіста, як частина церкви, але в той же час як невіста, чи я готуюся до зустрічі з, Ісом, з Ісусом? Запам'ятали слово: ви належите Христові, а Христос належить кому? Вам! Хто ти в тілі Христовому? Хто ти в тілі Христовому? Я дякую Господь тобі за це. Я дякую за ці роздуми, в яких ти приймаєш участь і даєш відповідь і направляєш. Я дякую тобі, Господь, що ти виводиш нас. На дорогу, дорогу, яка є Христос. Я дякую тобі, Господь. Я за все тобі дякую. Я благословляю кожного з вас. Нехай ваші сьогодні вуха будуть відкриті, і ви почуєте, що хоче сказати вам Господь. Адже ж Ісус сказав, вівці чують мій голос. Нехай очі ваші будуть відкриті, щоб ви побачили діла Божі. Нехай очі ваші чуєте, будуть відкриті. Не будьте сліпцями. Євангелія дуже проста, добра новина. Добра новина, вона настільки проста, що навіть діти її розуміють. То будьмо як діти, і воздаймо хвилу Господу в своїх серцях. Наше серце співає ти любов одна єдина. Ти любов одна єдина, ти любов на все життя назавжди». А справді, церква, церква Христова. Чи є Ісус твоя єдина любов? Єдина на все життя? Бо все Його стало Твоїм церкво. А чи Твоє стало Його? Чи ти справді любиш? Чи ти, як та невіста, чекаєш його, що Він прийде, адже ж він не залишив нас сиротами, так пише слово Боже. В нас є захисник. Сирота немає захисника, сирота сам сама. Ми не сироти. І слово про це говорить раз за разом, що Господь з нами. Він говорить, говорить Слово про те, що Він пошле Духа, Утішителя, який все навчить, який буде з нами до кінця. Чуєте? До кінця. Отець Небесний посилає Дух Христа. Дух Христа є в нас, в тих, хто народилися згори. то які ми сироти, коли плачемо інколи в своїй кімнаті, стоїмо на колінах і взиваємо, і взиваємо. Господи, прийди і прийди. Церква, чи віриш ти? Що Ісус полюбив тебе. Церква, чи ти віриш, що Він тебе назвав невістою, а себе женихом. Церква, чи ти віриш, що Він прийшов і переміг, переміг діла дьявола, щоб ти, церква, могла рухатись в переможній ході, куди в небеса, ідучи туди, де приготовлені нам місця, говорить Господь наш Ісус, де Він там поправиться Отця, Він каже, я йду приготувати вам місце. Церква, чи ти віриш, я би хотів, щоб сьогодні ми задумалися. Кожний з нас, кожний з нас, як невіста, як частина церкви, але в той же час, як невіста, чи я готуюся до зустрічі з Ісусом? чи я церква, чи я чуєте, я конкретно, кожний з вас. Мені дуже хочеться, щоб ви запам'ятали Слово, ви належите Христові, а Христос належить. Кому? Вам! Це говорить Слово Боже. Я радуюся, радуюся, що Ісус каже до нас, що Він наш молодий. Я думаю, що кожен з нас розуміє, а хто ж така молода? Молода виглядає молодого. Коли він прийде, так чи ні, вона готується. Вона готується довгий час, вона вибирає собі одяг, вона вибирає, яку зачіску буде мати. Вона весь час працює на те, щоб що? сподобатись молодому. Церква, чи ти подобаєшся молодому, коли ти відвернулася від очікування приходу молодого і займаєшся якимись справами, які не подобаються, і не сподобаються молодому, і не подобаються. Я хотів би, щоб ми задумалися сьогодні, задумались кожний. Адже ж Христос прийшов і сказав, віддавши своє життя, що ми чисті, чи чиста ти церква? Як ти очищуєшся, чим ти освячуєшся церкву? Ви придумали собі якісь свої очищення, ви придумали свої дівічники чи мальчишники. Ви вже навіть часто разом не збираєтеся, збираєтесь окремо на якісь жіночі конференції. Чому, що жінка принижена, чи вона відділена від мужа? Отак От і церква збирається на різні конференції, ретрити. Я не знаю, ще на щось, щоб не являти в повноті Христа, а виконувати якусь одну частинку. Але істина зробить вас вільними. Церква. Що з тобою, церква? Молода? Що з тобою? Чому ти в таких печалях? Чому ти в таких стражданнях? Невже ти розлюбила? Невже ти угасила в собі той вогонь, вогонь любові, який дарований нам через жертву Ісуса Христа, Духом Святим? Невже ти стала -лі теплою? Невже ти зневірилася? Хто тебе навчив у цієї півправди? Молитися до святих, а не до молодого? Взивати до святих, а не до молодого? Хто тебе навчив збирати оці секретики? Різати, будемо казати, людей, називаючи їх святими, на куски і, розпостр... і розповсюджувати по всьому світу, і потім, щоб поклонялись мертвечині? Хто тебе навчив? Церкву цього? Які ритуали, догми? Закривають тобі дорогу до молодого до Ісуса, до любові Його, любові, яка жертвою явилася в цей світ? Він віддав за тебе життя, щоб ти очистилася, освятилася, щоб ти була праведною церквою. Невже ми далі будемо дивитися на це? Невже далі ми будемо йти в цій глупоті? Будемо казати, який Сатана насміхається над церквою, над, над невістою, чуєте Ісуса? Ісус дає нам силу і владу. Він посилає Духа Святого, Він каже, я не залишу вас. Ви так все знаєте багато, а любові немає. Ви як ті діви, які не мають оливи. от народилися згори. хтось хрестився і Духом Святим, і на мовах молитись. А живете світським життям. Лишень в церкву, коли заходите, ви справді такі божественні, У вас навіть лиця міняється. У ваших проповідників міняється голос. Деякі чомусь тільки співають. Коли співають, зрозуміти не можна. Про що співають, що там співають? Подягалися, щоби вирізнитися від всіх. Вони не вирізняються в селі Духа Святого, в чудесах і знаменах, яких йшли апостоли, яких йшли учні Христа. Вони відрізняються одягом, кроватками і бібліями великими. Хто як? В них головне, як ти там от, в тому храмі живеш, а вийшовши за храм, живуть, як хочуть, неначе блудниця. Церква. Він любить, але Він хоче, щоб і ми любили. Він дарує нам нам любов, яку ви не використовуєте. церква. Церква Христова. Якби ти заснула, це можливо було би краще, ніж ти живеш в блуді. Якби ти була холодною, це було б краще, ніж ти тепла. Знаючи все, не робиш нічого. Або перевернеш все настільки сильно, ти одягаєшся в одяг блудниці, коли виходиш з храму. В храмі звучать псалми, співається слава Богу, ви придумаєте вірші, ви хори збираєте. Ви читаєте Євангелію апостолів. Вийшовши звітом. Воно стає чужим для вас. Чужим, зовсім чужим. Адже він говорить про союз любові між людиною і Богом, Союзу вічності. Союзу вічності. Я хочу, щоб кожен з вас послухав ці слова. Це перше пісня Івана, другий розділ. 24-й вірш. Останній в цьому розділі. Отож, все те, чуєте, усе те, що чули ви від самого початку, має лишитися з вами. Що має лишитися з вами? Христос прийшов, явив Бога на землі, явив чудеса і знамена, подарував нам благодать, тому що вмер на Христі, був розп'ятий за наші гріхи, за наші хвороби, за прокляття і бідність. Він все це дарує нам в силі владі, в імені своєму, в силі Духа Святого. Він хоче, щоб ми зростали в Ісуса. Бог каже на свого сина: це син мій улюблений. В ньому моє благовоління. Тобто, так як Він. Для цього Він забезпечує нас. Як кого? Він забезпечує нас як ту, яка має стати потім невістою. Тобто стати небожителями. Співвласникам всьому, всьому, що дав Господь Ісусу, воно належить і нам. Як ви хочете отримати те, що Бог приготував, коли ви відвернулися від того, щоб зростати в Ісуса Христа, щоб отримати те, що від Христа з любов'ю, дякуючи, являти людям, щоб і інші покаялись, і інші прийшли. Як ви можете відвертатися від доброї звістки? Да, вона така проста, і сатана каже, що ти слухаєш? Прям руки поклав на хворих і будуть зцілені. Ну ти ж розумний чоловік, 20-й вік. Ну що, ти що не розумієш, вони лікарі з хіміями, з пушками. Ти подивись, яка апаратура, та подивишся космос. Ти розумієш чи ні. Ти думаєш, там Ісус щось дві тисячі років назад придумав, покладіть руки на хворих, і іменем бісів будете виганяти депресії і розрушати. Ти чого хорий на голову? Людина хитається, не бачачи того, що робить церква, людина не може прийняти і не може скористатись благодаттю Божою. Оцим даром. Цією доброю новиною, яка справді цю добру новину аж важко прийняти, бо вона занадто добра, занадто проста. Лишень вірою, ти віриш, то маєш. Ти віриш, ти здоровий. Ти віриш, ти звільнений від депресії, від щоб, не... щоб тебе не зв'язувало. Ти маєш владу, ти маєш владу в вірі, даровану до речі, з благодаті теж Богом. Все ти забезпечений. Церква, чому ти так живеш своїми тими секретиками, походами? Уявляєте, молода. Сидить і сто раз повторяє шість речень, Отче нашу, сто раз. Щоб не забути, вони собі горохи попридумували, і ті горохи тягають і тягають. Сто раз одне і то саме, замість того, щоб хай буде воля твоя, як на небі і на землі, виконувати волю ти. Лінива церква, ліниві люди, які не хочуть нічого робити. Лишень після того плачете і ви час просите: дай, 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 дай. А він каже, я дав все. Чому ви не приймаєте церкву? Чому? Чому ви розділилися між собою? Отож, все, що чули ви від самого початку, має лишитися з вами. І якщо з вами лишається, те, що ви чули від початку, то й ви лишаєтеся в Сині і в отці. Коли ви лишаєтеся в Сині і в Отці? Коли ви лишаєтеся в церкві, коли ви чуєте, друзі Христові, коли ви можете жити в благодаті, в повній благодаті, в повній радості, чуєте? Хай радість ваша буде безперестанна в Ісусі Христі. У вас як в переможців, я думаю, що Дух Святий, він навчить нас, він вчить нас, Він працює над нами. Над кожним працює. Він до кожного має свій підхід. Откровення не відкривається весь час одночасно всім разом. На, ту чи іншу, на те чи інше питання завжди є якийсь час, коли ти шукаєш, ти спраглий, ти шукаєш, тобі відкривається одне відкривання, можливо, не так собі сьогодні потрібне, а ти нехтуєш ним. Тобі відкривається друге, ти нехтуєш ним. Тебе цікавить лише одне, щоб ти отримав тілесне своє. Ти далі стукаєш як до того поганого судді, так само до того поганого Бога. І сатана каже: бачиш, відповіді нема. І він каже: ти грішний. А Ісус каже: освячуйтеся. Хто освячується, нехай освячується далі. Ви святі. Освячуйтеся Словом. Ви чисті. Чистота ваша приходить через Слово і виконання Слова Божого. Через віру вашу. Та якщо віри немає, які ви чисті? Ви можете бути хороші в світі, справді в світі є хороші люди. Але ми говоримо сьогодні про невісту. Ми говоримо сьогодні про церкву Христову. Це дуже важливо, тому що світ Він є. Ми підемо і розкажемо світові. Однозначно. Коли? Коли ти те, що спочатку говорилося, воно буде в тобі. І Бог каже, що, Ісус, якщо Слово Моє перебуватиме в тобі, я буду в тобі. Господи. Чи слово Його перебуває в тобі, але живе слово, не просто, бо ти вивчив на пам'ять, і бо ти чув вже сто раз одне й те саме. Ну ніколи тим словом не скористався. Невісто. Невісто, чому ти далі ходиш як охламонка в брудному одязі, в порваних мештах? Ти не готуєшся до Ісуса. Ти не готуєшся до зустрічі. В тебе волосся закудлене. Ти не знаєш, що зранку встаєш і що тобі робити, а вечором тим більше ти лягаєш в якихось муках, стражданнях і не можеш спати, завтра встаєш, голова болить. Якою ти хочеш зустріти Його Ісуса? Коли не виконуєш волі Божої? сто раз відчинаш, що воно тобі дало, де та відповідь? І сатана насміхається. Каже, ти мало, ще треба ще, ще одну вервицю, ще одне треба. Ще маєш піти, а там є джерела, і ти поклоняєшся. Кому? Джерелам вони тобі щось дали, вони вмерли за тебе. Хто за тебе вмер? Хто тобі дарував життя? Хто тебе викупив? Кому ти належиш в кінці кінців? Яким видінням? Хтось там з'явився, діти щось побачили. Уявіть собі таку невісту, знаєте, яка не довіряє молодому, а просто хоче одружитися, тому що знає, що там є багатство світу. Лукава, нечиста. літепла, яка зріклася істини, яка угасила Духа Святого. Яка не прийняла дарів Божих. Дарів Ісуса Христа. Благодаті Божої не прийняла. Ви уявіть її. А приходить і посеред людей стає всередині і каже: Ісусику, я тебе так люблю. Ніхто не дивиться. Ісусику, я тебе так люблю. О, вже трошки дивляться. Ісус, яку я тебе так люблю. Це ваша віра. Навіть якщо ви так не робите, щоб інші подивилися, ви так робите, щоб самі себе побачити такою. Такою немічною, зневоленою, безсилою, що нічого не може отримати. А Христос вмер. Ради тебе, щоб ти все мала невіста, щоб ти, людина, все мала, перемогу. Щоб ти в Ісусі Христі, Він дає тобі зброю, Він тобі дає ім'я. Протистаньте дьяволу, протистань гріху. Накажи хворобі піти іменем Ісуса Христа. Не хворі, я тобі даю божественне здоров'я, я забираю твої хвороби на хрест. Алілуя. Ти не маєш роботи, ти лінивий рабе, ти не хочеш працювати. Ти хочеш, щоб до тебе прийшли, і тільки щоб ти робив те, що ти хочеш, а можливо почни робити те, що інші хочуть. І Бог тобі дасть. Ні, я Боже, принесу десятину, принесу ще 5 гривень лишніх, і ти мусиш мені дати. Бог нічого не мусить, Він вже все дав. Скільки людей потрапляють на те, що віддають все своє, щоб Бог якимось чином вилив на них. Віддають, позичають, потім втікають з тієї церкви і кажуть, о, секта яка. Мамона, мамона сьогодні в церкві править. Але одяг, який дає Мамона, він брудний, він нечистий. Він тобі самому не потрібний буде в якийсь певний час, коли тіло твоє покине цей світ, піде в землю, як написано, що толку з твоїх багатств, а як багатство світу ти купиш. Життя вічне купити неможливо. Христос, Він дає життя вічне. Христос приходить і приносить жертву, вмирає ради тебе невісто. Ради тебе людину, щоб ти. Все своє життя. Все своє життя. Скільки б не прийшлося в очікуванні приходу Ісуса Спасителя. Жила вже в благодаті. Чуєте, в благодаті. Через віру. Це церква. Отакою От вона має бути. Отак От вона має готуватися. Вона показати повинна світові осмійні жених. Хто є кращий від Ісуса? Хто може мені сказати, хто кращий? Хто Хто зробив більше ради тебе, людину, ніж Ісус Христос? Назвіть мені Його, та немає такого в світі. Нема такої любові, як Христос. Немає. Halleluja. Він ради мене прийшов, і я буду тут придумувати собі якісь святки, придумати якісь нечистиві проповіді, брехливі, щоб звабити людей, щоб улесливим своїм словом привабити більше, щоб вони прийшли, а потім думати, як стригти овець. Не як нагодувати, а як стригти. Ісус сказав пасивівці, але Він не сказав стригти овець. Він сказав давати і давати краще, ніж брати. Це мій Христос. А ти будеш мати з надлишком, ну шукай царство Божого перше. Все решту додасться, коли ти сумний, коли ти загнаний, коли ти не знаєш, що робити, що ти будеш, Сатана завжди знайде для тебе роботу. Завжди. І вона буде наче доброю, але вона ніколи тебе. Не зробить переможцем. Ти завжди будеш в поразці. Щоб ти не робив, а потім будеш лише говорити Бог, ти мене не чуєш, я стільки років тобі служу, я стільки поклоняюся. Я говорю весь час Ісус Ісус. Ти мій Господь, я стою на колінах, я пощу. Я молюся, я на намогах молюся. Голосніше всіх в церкві. І за тебе, хто так голосно молиться, вже знаєте, скільки людей втекло, стоїш церкви. І церква стоїть і постійно кається. Господи, прости, прости мене грішно. Господи, прости, я грішний. Я грішний, я, Господи. Дивиться на, на грішнішого від себе і каже: Господи, та я грішніший від Нього. Я грішніший від Нього, Боже. Ти знаєш, що ні взагалі то Лукавий роде, Невісто Ти далі грішна? Ти далі живеш в гріху, ти далі каєшся? Каєшся і каєшся, я не кажу, що не потрібно каятися, сповідати гріх. Я кажу, перестань грішити. Ти народжений згори, тобі дане нове творіння, алілуя, силу і розум Христа. Проси дух мудрості, проси мудрість в Бога, дух премудрості, проси дух любові, щоб осінила тебе ця любов, щоб ти міг любити кожну людину, а в нас люблять кого в церкві більше. Багатих, ті, що можуть дати, ті, що можуть розетки поміняти, купола позолотити, ікони позолотити. Їм ордени дають. В церкві пишуть цю ікону зробив Іван Петрович Бібуйленко Барановський. Не хочу ображати нічиї прізвища. Ні, ніяк. я. Справді, Навісто? Піднімемо голову. Ми чисті. Господь наш чистим. Ми праведні. Він передав нам якості свої. Він каже, що ми праведні. Це не я кажу, що ви праведні, що я праведний. Це Він сказав. так. А якщо я праведний, чому я маю грішити? Чому я повинен праведний? Робити гидотні справи, які не подобаються. Нашому молодому не подобається Христу, не подобається тому, хто вмер за мене. А сатана, ви грішні, ви грішні. То я вам хочу сказати: Ісус Христос, друг грішників. Він сьогодні, як ходотай, стоїть і захищає оцю всю клівіту брехню сатани, яка йде на нас. Він стоїть перед Богом. Як Ходота і каже, ні, вони омиті кров'ю, вони праведні. Якщо ви знаєте, що праведні, що святі, давайте будемо такими, давайте будемо так жити. Давайте являти Христа світові, давайте не минати тих, хто потребують, хто хочуть. Люди миру, вони є всюди, вони спраглі, вони чекають так само. А Христос чекає, що? Що ми підемо на кутки і скажемо людям? Не так, як його вісти, будемо стояти тупо з пару книжечками, які випустили. А ми розкажемо про Христа, Христа розп'ятого. Павло каже, нічого не хочу знати, Лише одне Христа і то розп'ятого. Чому? Та тому, що розп'яття Христа приносить нам життя вічне, тому що розп'яття Христа дає нам благодать. Тому що розп'яття Христа дає нам силу і владу в імені Ісуса Христа, щоб ми перемагали гріх. Саме розп'яття Ісуса Христа, аллилуйя, дає ту любов Божу і нам доступ до самого Отця Небесного. І нам не треба молитись тепер ні до кого. Чуєте тільки до Отця Небесного в ім'я Ісуса Христа? І просіть, просіть тільки правильно, згідно слова Божого, бо багато чого нам вже дано, даровано через благодать. І ми лише вірою можемо це взяти. Лишень віра. Ну ніякі прохання, ніякі молитви, ніякі стояння на колінах. Так, ми, ми, ми будемо постати. Чому? Ми скучаємо за Ісусом Христом. Ми скучаємо за женихом. Уявляєте, я думаю, що кожна. Ну, і чоловік, і жінка, це ж говориться про невісту, яка про духовну невісту, про духовну чистоту, про духовне з'єднання з Ісусом Христом в одному тілі. Бо Він голова а ми тіло Його. Як по-іншому думати? Якщо хтось думає по-іншому, покайся, ти взагалі ще далеко тут. Я кажу, що Ісус Христос, Він дає нам ту чистоту духовну, щоб ми могли з'єднатися, Бог гріху противиться. Син улюблений, Ісус Христос! Невіста. Ми невіста. Аллія! Церква Христова! Маємо бути як невіста чисті. І от дивіться, невіста чекає. Чому постимо? Бо інколи буває зачекаєшся. Так само і в тілесному, коли дівчина, яка заручена, а ми заручені з Ісусом Христом через новий заповіт, жінка, яка заручена з мужчиною, вона чекає, що він прийде, а він не може в той день прийти з якоїсь певної причини, чи поїхав кудись, і немає його тиждень, а може місяць, а може вже більше, що їй інколи їсти не хочеться. Вона так його чекає, що їй не хочеться їсти. Вона не їсть, тому що вона скучає. Мама приходить каже, ну дитину поїш. Я не хочу мам їсти. Що Я... з тобою? Ні, все добре. Мені добре все. Чи чекаєш ти так, Христа? Піст, що для тебе значить? Часто люди, от головне раз в тиждень постити. Головне, чи ти чекаєш Христа? Можливо, у тебе щось. Не вдається, ти не відчуваєш того контакту з Господом. Ти не можеш отримати, ти не можеш зрозуміти, що таке. Ти не можеш справитися зі своєю проблемою, І ти входиш в піст, бо тобі їсти не хочеться. Ти закладаєш цей піст саме з тої сторони, я сьогодні дивлюся невісти, яка чекає, яка скучилася. Але Господь нас не лишає самих. Якась напівправда сьогодні зайшла до невісти. Знову, лже христи, лже вчителі нашепотіли щось, наговорили нісенітниць, придуманих ними. Вони хочуть, лиш би до них приходили люди. Не до Христа, а до них. І оцією, будемо казати, нісенітницею, напівправдою вони зваблюють людей. Люди взагалі хочуть заробляти, ми привчаємо своїх дітей. Змаленька, якщо ти не зробиш те і те, і те, то ти не отримаєш. А в мене день народження, мені подарунки мають дати. Ну, Якщо ти будеш нечемний, ти не отримаєш такий подарунок, а отримаєш якийсь менший подарунок. Ми весь час хочемо і виховуємо взагалі-то в сім'ї рабів. Вони залежні стають від нас. І ця залежність переходить куди? В духовне, коли вони приймають Христа, навіть народжуються згори. Навіть хрестя це Духом Святим, вони мають і бажання бути залежними від того, що і скажуть їм, ти маєш зробити, тоді Бог дасть. А коли ти це зробив і Бог не дав, то сатана вже окремо тобі каже, бо ти десь чув, а значить, я ще грішний, я ще щось не зробив. Напевно, ще діє прокляття. Я, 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 я повинен, я буду шукати. Одні шукають поміж бабцями, поміж своїми рідними, поміж батьками, що таке було зроблене, що це прокляття діє на мене. Замість того, щоб прийняти благодать, увірувати, знову ж вірою Божою, щоб та благодать явилась і розрушила оці всі проблеми. Бо ти, маючи віру в гірчичне зерно, можеш наказати горі. Говориться про проблему гора, якою б вона великою не була, в нас закладена сила Воскреслого Христа. Він посилає нас. Я почав про це говорити. Він посилає тепер нас, ті, хто вірні слуги Йому. Він посилає нас, щоб кликати інших за стіл весільний. І люди відмовляються. відмовляються. І вони, наче і віруючи, і вірять в Ісус Христос Господь, але ті нерозумні діви от мають лишень той каганець, щоб зайти в храм. А відверто кажучи, вийшовши з храму, каганець не поповнюється, все залишається на тому ж місці. І вони тішаться, я християнин. І ви мені не розказуєте, в нас правильна віра. Ми вселенські, або ми православні, або ми протестанти, але ми знаємо Господа краще, ніж інші. Ми праведні, ми правильні розділивши тіло Христа. Задумайтеся, що Христос багатоженець? Церква. Прийшов час. Прийшов час. Час. Якщо ви ще не бачите, що робиться в світі з тілом Христовим, то ви сліпці. Вас осліпили. Якісь фінанси, чи маються ваші діла, пошуки кращого життя, багатшого будинки, машини, може, ще щось. Я не знаю. Ви служите цьому. Ви служите. У вас є страшні і великі запаси, можливо, у ваших банках, чи де там вони лежать, чи вони закопані може у ваших городах. Я не знаю. Але ви за це більше переживаєте сьогодні. Але Христос сказав, що, що з собою ніхто нічого забрати не може. Збирайте собі скарби на небі. З якими скарбами ви прийдете туди на небо? Що ви скажете Ісусу стоячи перед Ним? Що ви не зрозуміли доброї новини? Що ви не зрозуміли те, що написано Господом, те, що явлено Господом, і те, що дано нам являти? Церква, ти не довіряєш Ісусу Христу? Не довіряєш Ісусу Христу? церква. я кажу, це правда. Ти кажеш, що віриш, а не довіряєш Його слову. Ти кажеш, що віриш, а не виконуєш Його слова. Адже ж це слово нашого Господа, того, хто ради нас пішов на хрест, ради тебе. Ти відвертаєш своє лице від цього. А часто, не знаючи, біжиш туди, де нічого не вирішується. Молишся неправильно, бо нічого не отримуєш. Якийсь там раз щось вийде. Але благодать в ній завжди все виходить. Бо це даровано Богом, це чудотворні речі. Дух Святий опікується нею. Дух Святий веде нас. Дух Святий молиться з нами. Молиться за нас часто, щоб дати справді оцю мудру молитву, щоб тобі відкрилося, що ти маєш сказати Богові. Дух Святий молиться, молиться в дусі, говорить Слово. Люди навіть не знають, що це таке. Це не сто раз отче наш. Це справді так. Сатана весь час вчить, що обітниці Божі. Вони не збуваються, а збуваються лише в одних якихось певних людей. До речі, потім призначених святими. А часто й в них нічого не збувається. Ісус сказав: Прийду до вас, щоб бути з вами. Йоанна 14,16. Я проситиму Отця, а Він дасть вам іншого помічника, утішителя, який буде з вами вічно. Дивіться, Отець Небесний. Ісус каже, я буду просити в Отця Отець Небесний посилає Духа Святого. От я просто хочу, щоб ви зрозуміли, якщо ви справді батько, і у вас є син, улюблений син, і ви бачите, що в нього є майбутня дружина. Невже ви бачите, що вона ну, живе в важких якихось умовах? А ви можете її витягнути звідти і дати їй щось інше. Ви її можете витягнути з того суспільства. Можливо, вона приймає багато алкоголю, можливо, вона нюхає клей якийсь чи ще щось робить. Я говорю про грішну, просто-напросто грішну жінку. І ви бачите, що ви можете її витягнути, тому що ви любите сина. А тут Христос. Бог відправляє Його каже, це невіста, це буде наша невіста. Це люди ці, вони будуть наші. Я, я хочу їх через тебе, Сину, через Ісуса, улюбленого Господа, який платить за нас. Отець віддає сина і приймає цю плату, приймає цю жертву, приймає цю кров Ісуса Христа, щоб потім дивитися на нас як негрішних, як справді негрішних, а святих Божих. А отець дає сина свого улюбленого, який помирає за нас, який йде на хрест в мухах, в стражданнях для того, щоб змінити наше життя. Для того, щоб ми, хто увірує, щоб ми стали новим творінням. Він дає розум Христа. Подумайте тільки. Він каже, хочете мудрість, просіть, я й дам мудрість. Читайте Слово, зростайте в Слові. Будьте як Христос, ви можете все. Вони вирішують віддати нам і що? Духа Святого сюди на землю. нехай Дух Святий буде з ними. Щоб сила прийшла, яка? щоб ми встояли, як невіста в чистоті. Щоби хто що не сказав, на нас не впливало, на нас впливає тільки Слово Господа нашого, слово Господа Ісуса Христа. О Господь, слава Тобі! І мені, мені подобається Отець. Він надзвичайний. Його любов. Явлена через Ісуса Христа, звичайно. Але Ісус Христос ішов теж з любов'ю, тою ж самою, любов'ю Отця, тому що Отець в ньому, а Він Отці. Не забувайте це, не забувайте ту молитву, як коли Христос молиться за нас. Щоб і ми були, так як Він в отці, а отець в ньому, щоб ми були єдині, чуєте, церкво, Єдині. Ми не повинні боятися зайти кудись. Церквою, ну, де збирається інша громада? Ми не повинні цього боятися. Як я колись боявся, бо я ходив в православний храм, я боявся зайти до п'ятидесятників чи до баптистів, щоб мене часом хтось не побачив. Уявляєте, який в мене розподіл був? Який був розподіл між людьми, між церквою, між Христовою, єдиною церквою? Те, що вони там щось неправильно роблять, це погано, звичайно, що так. В духовному я маю на увазі. Бо ми не можемо судити світські їхні гріхи. Ми судимо духовне. Нам дана влада над духовним тут на землі.